на Людмилу. Підписуйтесь на Людмилу. І в останні хвилинки, секунди точніше, забирайте свої монетки. Ну, це добре, що в Черкасах тихо. From Ukraine. Вінниця, блядь. Вінниця, як ви? Хочеться купатися в вічність та потонути, не просив про допомогу. Що, то напевно якийсь іноземець прикладачів писав. Привіт, привіт, привітки. Ще трохи подивлюсь на тебе і зараз закохаюсь. То добре. То добре, добре, вже хватає. Хватає. Бо палець буде політ, ти що? Пожалій свої пальці. Дякую, але дякую, мені дуже приємно. Дякую, дякую за розвитку. Привіт, сонечко, привіт-привіт. Ой, Максимко повернувся. Дякую, дякую тобі за розвитки, друже. Мені дуже сильно приємно. Привіт, красотка. Привіт, привіт. А ще, що я ще хотіла сказати, що в нас було досить холодно. Зайшла сюди. О, забирайте скриньку з карбами. Скоренько тапайте. Що, що? Що може сьогодні? Завтра вернуся, може сьогодні. Дмитро, спасибі, Дмитро. Як справи в тебе? Може бути. Привіт, малих. Привіт, привіт. Олешко, спасибі. Спасибі за сердечко. У мене вже підписники. Народ, ще 400, то я загуглила так. Ще 400 підписників, і в мене буде 10 тисяч, уявляєте? Вже не буде писати цей в тисячах, а буде писати 10к. І там менші цифри, будь ласка. Привіт із Грузії, приглашаємо вас. Ну, класно, привіт, красуня. Привіт, привіт, друзі. Алекса. І знаєте, що далі робити? Забирати свої монетки. Ти звідки? Львівська область, Карпати. Неможливо не дивитися. Спасибо, мені тут приємно, чесно. Приємно, що стільки класних слів з ваших сторін, що я сама не можу відірватися від вас. Друзі, ну, пишіть мені щось, питайтеся мене, щось не знаю, щось цікаве. Бо мені так уже нудно стає, я вже починаю нудитися. Все, ход, їду. Чому я така гаряча, народ? Так, що сталося? Діма, я зараз просто не дуже хочу обговорювати того в прямому ефірі.
можливо, ввечері я все ж таки доторкнуся до тієї теми, але не зараз точно. Тож, слава Богу, я просто... Я думала, що вже, не дай Боже, щось сталося з моїми рідними, з бабусею або з ким. Але ні. Слава Богу, ні. Але так само дуже-дуже сумна новина для нашої родини. Говорити тут. Дякую, дякую, друзі. В тебе дуже красива усмішка. Це добре. Це звичайно, що маю Інстаграм. Маю Інстаграм, але я його ще не прикріпляла. Друзі, забирайте монетки. Так, посвітись на Василя. Він знову надіслав скриньку. Чи знову, чи він не надіслав, але підписуйтесь і знову забирайте монетки. Боже, тут так багато скриньок надсилають сьогодні. Мене ж такого не було. Не було ще такого, щоб надсилали стільки разів скриньки. Тому у вас є чудові можливості назбирати монетки. Привіт, привіт, привіт. Героям слава. Якщо все так, що як ви написали, то я вам дуже вдячна. Як справа? Може бути. From Ukraine.